Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. І в нас сьогодні прийшов пік на ікону, але не просто пік, а ніфіга собі пік. Один з трьох, навіть не з двох, як нам зливали. Де може бути базовий Центуріон і Сандерстрак, вони ж ACDC. Тож, ймовірність випадіння топової картки підвищилась в рази, і ми з хлопцями по традиції зібрались на нашому прекрасному атмосферному стрімі, щоб це все діло відкрити. 345 тисяч монет коштує це задоволення, так, дорого, але і шанс зловити топову картку величезний. Сподіваюсь, EA викатять нам гарні відсотки на випадіння топових карточок. Якщо ви новенькі на каналі, не забудьте підписатись, щоб не пропускати такі відео в подальшому і не пропускати такі стріми в подальшому. Ну а ми будемо розпочинати. Перший в нас сьогодні Даня, АК Golden Magus, який зібрав свій пік, в якого 100 предметів в списку продаж. Тож він трейдер. І ми будемо починати. Даня, бажаю тобі успіхів. Полетіли. Перша ікона на сьогодні. Хочу топ-картку одразу. По традиції першу буде завозить. Розходимось, хлопці. Що відбувається? Ви що, їй? Ай, 350 тисяч монет, ви що робите? Нам потрібна перемога перша на сьогодні. Давай, бажаю успіхів, полетіли, ну. Луїш Фіго Сандерстрак, і це, скоріш за все, перша перемога. Скільки він коштує? Це гарна картка. Порівнянні з тим, що ми бачили, це точно W. Полетіли. Рауль, звичайно, рятує цей пік. Це буде зрада, але зрада з присмаком перемоги. Обирай сам, я ставлю зраду, але ну, хоча б Рауль, за нього хоча б можна бігати цієї FIFA. Добре, поїхали, в нас наступний пік, четвертий на сьогодні, п'ятий на сьогодні, поки зрада перемагає, ей, ми дуже потребуємо гарних карток, людям треба це збирати. Оу ні. Почекайте, тут ні, але тут і так. Чат, нас 801 людина, що ви робите? Чергова спроба, EA, нам потрібні перемоги, ви чуєте? Де Центуріони, де Сандерстраки? О, Роберто Карлос, слухай, нарешті, я спочатку Дрогба, я такий, окей, це непогано. Мені здається, Роберто Карлос, це буде перемога, чат. Я не помиляюсь? Я не помиляюсь? Роберто, він каже, звісно, я б теж брав Роберто. В пару де Жерзіня когось топового йому, ано. Слухай, я побачив Центуріона і хотів сказати, іди сюди, але це іди не сюди. Це габела, прям повна. Бажаємо вам успіхів в вашому піку. Воу, Френк Рібері! Да, let's go! Я хотів сказати, Вейн Руні те сюди, а то Френк Рібері. То є файно. То є перемога шалена, я не знаю, кого тобі брати, напевно Рібері, навряд Руні, да? Є. Та ні, ну звісно Рібері, кого ще? Це шалена перемога. Там потребує атака підсилення, да? Бажаю успіхів тобі, друже, ано. Пушкаш, а це W навіть звичайний, да? Ціна Пушкаша. Я думаю, ну тут без варіантів, да? В тебе тим паче там є Мартінелі, якось під перебудову, і як фодер пушкаш, і як картка пушкаш. Окей, Макелеле рятує цей пік. Не знаю, відбиває вартість чи ні, але це точно непоганий опорник. Не знаю, чи заходить знову ж таки тобі в склад чи ні. Але як картка, непоганий. 405 тисяч монет. Бажаю успіхів, друже. Давай, ми вирівнялися. Є тут гарні картки? Є. Хочу ще EA. Дайте ще гарну картку. О, це FC Габела, друже. Я поаплодую виключно за те, що я не знаю, як ти будеш цим жити. Але це Габела. Є, ось він магазин, є. Тобі треба одразу йти в магазин. Так, я не заряджаю, друже. Відкриваю одразу. Ми побачимо це?
ми побачимо, але б краще ми це не бачили. Боже, яка срань. Да, бачу в інших стрімах плашку з кількістю онлайн. Може таке саме зробиш? О, та, напевно, я не знаю як. Зроблю. Бажаю успіхів вашому піці. Оу, ні. Джанфранко Дзола, Ван Персі Лінекер. Ну що за габела? Сподіваюсь зараз на перемогу. Бажаю тобі успіхів. Підвисання. Єс! Підвисання, кажу! Камон! Перша на сьогодні! Стій там, іди сюди! Єс! В тебе ж немає його, я сподіваюся. Або когось там ще! Є! Посмакую перемогу! Ось він запах! Запах перемоги! Іди сюди! Жерзіньо! Єс! Нарешті! Нарешті прям така перемога, що навіть душніли нічого не зможуть сказати, окрім «Та то я нахрін перемога!» ну якщо б Макелеле був Центуріон, ну ви бачите, як я і казав, то просто шалена перемога, то тотальна зрада, слухайте, прям як в реальному житті. Наступний пік, і бажаю тобі успіхів, а то я трошки заговорився, ану. О, слухайте, це цікавий пік. Ця сава, по-моєму, це буде перемога. Миколаївич. Це W. Але як картка Торес краще. Я можу заплющити очі. Ні, він бере Миколаївича. Миколаївич, це завжди W. Хочу похвалитися лом цього піку. Зізу, да, Зізу, це GG. Побачимо, чи ми побачимо тут Зізу. Бажаю успіхів. Сміт Центуріон, ну, вона трошки рятує цей пік. Але якщо в склад не залітає я Брофодар, це буде зрада. Щоб був FC пиріжечок на стрімі, то треба трошки віддати рейтингу. Ти віддаш рейтингу і, можливо, гра контора компенсує тобі гарним дропом. Але не цього разу, да? Принц це лише фодер. Двох інших козаків я навіть не переглядаю. Друже, бажаю успіхів в твоєму піці. 60 FPS я бачу. А картку гарну бачу? Ні, не бачу. Давай! Абілі. А ціна Абілі наразі. Ну я думаю, що точно треба її брати. Склад я не бачив. Ні, він бере фодер. Нічого собі там склад, якщо ти Абілі не береш. Так Абілі навіть фодер кращий. Абілі 393 тисячі. Ну що? Тут точно буде легенда, але чи в склад? Чи пощастить тобі цього разу? Зараз побачимо. Бажаю успіхів. Да! Зіко! Не Центуріон, але яка різниця! Єс! Завози! Зіко! Скільки? Оу! 1.8 мульти! Сюди! Ні! Скажи, що він в тебе трейдабл, будь ласка. Хто казав витягнути дублікати у себе ось цього піку? Ні, він його не інста бере, він плаче, це сльози. Ну він його бере, бо це найкращий рейтинг. Ні, є, йдіть у дупу, боже. Є. Ого, як він швидко відкрив. І швидко зробили Феріка Кантана і Абілі. Є вибір, це буде чергове W. Я так трошки розгубився, тому що звичай беруть і хоча б якось заряджають картки хлопці. Але він нам просто козака на мужика і отримав непогану картку. Це буде W як пік? Я не знаю, ти сумніваєшся, чи заходять вони тобі в склад. Але ми рахуємо це точно як перемога. Я не можу це рахувати в луз, да? Ану, ну давай, бажаю успіхів тобі, свіжий. Лоран Блан. Він рятує цей пік. Напевно, це вже не перемога. Але залежить від того складу, чи перемога. А, 500к, окей, це все ще перемога, вибачте.
Не перетруси! Ой, довго трусить! Довго трусить! Кажу ж, не перетруси! Ну. Але це срав пес просто! Що відбувається? Світ ор епсайко! Але це зрада! Я думаю, треба для такого випадку ввести тотальна зрада просто! Шіш! Сава, yes, W, є кіно і є донат. Кеп, ти шо, 5 бумаг? Ого. А ну давай, успіхів тобі. Куман, Шева, стоєчков. В нього є вже стоєчков. Але обирай сам, напевно. Це Миколаївич, чергові аплодисменти Миколаївичу. Черговий пік на сьогодні в нас, і це в нас UA White з Xbox Series XS. Що він потягне під висання? Слухай, Луїш Фіго, це перемога. Давай, покажи нам щось, дай вогня. Вогню. О, ні, це буде зрада. Ваша черга зловити свою ікону. Let's go! І знов Сава, і черговий дамбл'ю. Слухайте, ми цю Саву не бачили взагалі, а тут же четверта чи п'ята. Пан Антоніо, дякую вам за цей нікнейм і бажаю успіхів вашому Піті Бобі Чартон! Сюди, сір Бобі! Полетіли перемоги! Каже, збирайте, є шанс тут зловити, сір Бобі! Неважливо, скільки він коштує, це просто роз'єб карга, що він робить постійно проти мене у Вікінг Лізі, його п'ятірочка на Вікфут, його павершот! Це неймовірна перемога, вітаю тебе! Бажаю успіхів, Андрюха, Теска! Ні, Рівалдо! Я на секунду подумав, що це може бути інший лисий хлопчина! Який Роналду! Я б тоді пішов точно, вау! Пан Легенда і його пік, який, як завжди, отак от попахує, тому що він свіженький, як бабусін пиріжечок. І хто тут буде? Як в старі часи, old school, з мікрофоном, з гарнітури. Сандро Неста і Луїш Фіго. Сандер Срак, обидва прокачені. Слухай, це непогано. Це непогано. Я думаю, що це точно перемога як пік. І в нас була ще до того Сава. І це теж подвійна перемога. Обирай далі. Сам я не знаю. Але обидві картки, за які точно можна грати. Я тебе вітаю. Це непоганий пік. То я випадково. Отак мені потрібно зробити. Рівалдо Торрес Бекхем. Ну, можна грати за Ель Ніньо, але вже ціна така, що напевно це буде Ел. А ну, що там в нас? О ні, друже, співчуття. Оце прям Габела. Треба перемога, зрада і Габела. Бабусін пиріжечок черговий. І це ось він. Майже пиріжечок. Ми прийшли, коли бабуся тільки на стіл винесла цей пік. Да? А ну? Ну давай, від бабусі. Дай завоз. Ну таке, як мій батя каже, коли ми в тиші грали, два валета і вот это. Інколи ця фраза підходить. Два хлопця з шевелюрою і вот это. Друже, бажаю успіхів, пан Федя, сподіваюсь, в тебе все добре, з твоєю дружиною, коханою, давай, ану, ще якщо ми тобі щось гарне витягнемо, то буде взагалі файно. А, звичайний Луїш Фіго, якщо б був Центуріон, це було б W. А так, слухай, ну я тобі скажу, замість Адами я б побігав. Бо Адама мені зайшов на перші спроби, а потім вже таке. Це буде L, але це буде L з присмаком перемоги, тому що за нього можна побігати. Бажаю успіхів, полетіли. О, Джордж Бест, остання спроба. Рятує, я точно беру Беста. Без питань, це W. Скільки він ще? Мільйон коштує чи вже менше? Ні, вже менше. О, він 550, да, 570. 550 тисяч. Окей, це все одно W.
картка непогана, відбиває вартість піку, дякую за фоллоу, і це буде перемога. Під гарну пісню, під гарну тяжечку, як ми кажемо, хочемо гарну картку. EA, порадуйте нас, будь ласка. Андрій Миколайович, але пік Габела. Пік Габела, на жаль, я думаю, що ти сам робіш свій вибір. Бажаю успіхів в піці. Під такий потужний донат і такий габельний пік. Бери баджо, це хоча б фодер, це буде зрада. Це шалений стрім, хоча він все ще продовжується. І я бажаю успіхів тобі, в твоєму піці! Єс! Yes! Але я ж його критикував, я казав, що Вандайк рарний кращий, я не можу сильно радіти. Але це W! Не дарма дочекався, не дарма дав пік, вітаю. Тепер не треба збирати Мальдіні. Буде прикольно, якщо в нього вже закрита на нього кілька збірок. Оце буде FC Габела. Він бере Мальдіні. Звісно, Мальдіні. Це перемога. Консерва Агетті. Часто з консерви Агетті випадають крутезні картетті. Чи буде так цього разу? Йому потрібен Гулі Центуріон і ніхто більше. Ну, Вандерсара ми тобі ловили, по-моєму, да? І також дублікатом. Є Центуріон, але не ти. Не той, що треба. Навіть прапор схожий по кольорах. Але це дублікат Вандерсара. Ну, як пік, це W, да? Бо Вандерсар щось коштує. Як для Толі з його складом, то це, звісно, буде L. Ну що, Монах? Монах і його емблеми. Як вам? Назва цього піку. Давай, чи пощастить тобі, чи ні, друже. Бажаю успіхів. Підвисання. То може бути файна ознака. Ні, не в твій склад. Напевно, треба брати фодер. Сократес був би гарний, але раніше. На жаль, на сьогодні це L. В будь-якому випадку бажаю успіхів і сподіваюся, щось гарне випаде. Френк Рібері! Yes, W! Вже не так радію, бо бачили і кращі, але це Френк, це 5-5, це ще і Абілі, за яку можна грати. Потрібен нападник, обирай нападника. Потрібна центральна півзахисниця, обирай півзахист. Слухайте, чат. Це то, ну, збирайте, чесно, от реально. Ну, я зберу собі, пофіг на монети, пофіг на Мбапе, куплю собі.